Шановні мешканці нашого міста, найкращого міста у світі, комунальні служби також вносять свій внесок в захист міста. В ваших домівках є тепло, у всіх вас є водопостачання, водовідведення, у всіх наших будинках є газ, у всіх є світло. І це кропітка робота, яку проводять всі наші комунальні служби. Це дуже складно, бо більша кількість наших співробітників теж працює, виконує свої обов'язки в лавах Збройних сил України. Але в нас є свій фронт, на якому ми теж працюємо. Є аварійні ситуації, які виникають кожного дня, і ми їх ліквідуємо. Ліквідуємо не тільки в світлий час доби, але й працюють наші аварійні служби в комендантську годину. Для того, щоб у вас були всі комфортні умови проживання. І, шановні мешканці, коли ви виходите на вулицю, ви бачите, що в такі складні часи вулиці всі чисті, прибрані, сміття вивезено. Таким чином ми вносимо свій внесок в оборону і захист нашого міста. Але хочу вам сказати, що не тільки всі наші комунальні служби працюють безпосередньо над виконанням своїх обов'язків, безпосередніх обов'язків. Ми, як можемо, допомагаємо захисту нашого міста, обороні нашого міста. Наші електрозвальники зварюють їжі. Ми на блокпости доставляємо блоки, фасуємо пісок. Всі наші співробітники виконують всі можливі завдання, які ставляться нам штабом, ставляться нам іншими керівниками нашого міста. Хочу всіх вас завірити. Місто буде мати інфраструктуру. Якщо будуть якісь перебої в роботі або тих чи інших послуг, я дуже прошу вас, в нас працює досі, працює наша комунальна служба аварійна 1501, звертайтесь до неї. Ще в нас є диспетчерська служба департаменту міського господарства. По будь-яким питанням, це цілодобова служба, звертайтесь до цієї служби. Я хочу вам сказати номер телефону 705-48-84 і мобільний телефон 067-705-84-48. Ще я хочу висловити велику подяку мешканцям нашого міста за те, що вони допомагають нашим комунальним підприємствам житлово-комунального сервісу в обладнанні укриттів, найпростіших укриттів. Хочу зауважити, що всі захисні споруди, які належать до, скажімо так, до наших комунальних підприємств, вони всі обладнані електроосвітленням, водопостачанням, каналізацією. Перелік цих укриттів, перелік цих захисних споруд є на сайті. Але ще раз хочу подякувати всім мешканцям. Ми зараз відкриваємо всі підвальні приміщення, ми зараз виносимо з них сміття, ми зараз обладнуємо їх можливими лавками, поддонами, обладнуємо електропостачанням для того, щоб всі мешканці мали змогу якимось чином на дуже короткий час мати змогу укритися в них на період повітряної тривоги. Тому ще раз дуже дякую всім мешканцям, небайдужим мешканцям, які піклуються і про свій захист, і про захист інших мешканців. Дякую.